студії «Україна та світу» дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Один загиблий, 11 поранених. В Україні чергова дорожня транспортна пригода за участю автобуса та вантажівки. Чому не розминулися? Як у Європі в Україні можуть заборонити пластикові пакети, які саме та коли? Без права на освіту на Миколаївщині під загрозою закриття інтернат для особливих дітей. Чи зможуть батьки відстояти заклад? Знай наших, український фестиваль виборов головну нагороду європейського конкурсу, за що відзначили. Бойовики на Донбасі б'ють із великих калібрів. Сьогодні на передовій вже 17 обстрілів і більшість із забороненої зброї. Ворог застосовує переважно міномети та гранатомети. Про ситуацію неподалік від Авдіївки розкаже Руслан Смещук. Так звана шахта Бутівка – це передові позиції за Авдіївкою. До окупованого Донецька лише кілька кілометрів. Своєрідну екскурсію проводить військовий медик із промовистим позивним Авіцена. Чоловік із Харківщини одружився на місцевій дівчині і пішов на фронт. Лікує поранених. Мінно-взривний, осколочний, реже огнестрільне ранення. В основному це від розриву снарядів, осколки потрапляють в тіло чоловіка. Некоторі вдаються достати, некоторі, к сожалению, остаються з чоловіком на всю життя. Да, і таке, к сожалению, буває. Бувають маленькі осколки, потрапляють в організм, і їх достати невозможно. Проте в останні дні тут відносна тиша, бо стріляють менше, але ж однаково стріляють. Відбуваються періодичні боєзіткнення, є просто стрілецькою зброєю, іноді працюють снайпери. Вояки кажуть, щодня в оптику бачать, як супротивник зміцнює оборону. Проводять противник інженерні роботи, в основному. Тобто перестрілки, як такових, уже серйозних ні. Ізрідка тільки відбуваються стички. Кожен день намагається к нам прокопатися. І тут уже не хто кого перестріляє, а хто кого перекопає. Наші парні окапуються кожен день, постійно йдуть інженерні роботи на всіх ВОПах. Как бы. Ну, поки перемир'я, у нас є можливість чуть-чуть как бы, все зробити. Підготуємося к зимі, зараз більш-менш затише, і ми іноді їх просматруємо, особливо по вечорам, по ночам, видно сигнатури через тепловізор. Проте таке затишчя в будь-який момент може перерости в гарячу фазу. Так минулого тижня по цій ділянці фронту гатила ворожа артилерія і міномети. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Спецпредставник Держдепу в Україні Курт Волкер подав у відставку. Інформація про це з'явилася одразу в кількох виданнях в США. Мовляв, з України Волкер виїхав майже негайно після переговорів Зеленського і Трампа. Головна причина – допиту у справі імпічмента американського президента. За інформацією місцевих ЗМІ, саме Волкер організував зустріч адвоката Трампа із Зеленським в Україні. Окрім того, спецпредставник Держдепу – ключовий гравець у скандалі довкола сім'ї колишнього віце-президента США Джо Байдена та впливу його сина на газовидобувну галузь в Україні. Прощавай, пакет із пакетами. У парламенті зареєстрували законопроект про часткову заборону пластикових мішечків. У документі пропонується з 2022 року повністю відмовитися від найтончого поліетилену. Чи спрацює така ініціатива, з'ясовувала моя колега Ксенія Барвіненко. Майже щодня ми використовуємо величезну кількість пластику. Наприклад, у магазині заморожені продукти, м'ясо, рибу, крупи. Все це ми кладемо в окремі пакунки. А вдома не знаємо, де їх подіти. Тож шухлядка на кухні щоразу поповнюється поліетиленом. Так само наповнюється цим добром і світовий океан. Щороку туди потрапляє близько 8 мільйонів тонн пластику. У воді вже десятки років плавають цілі острови непотребу. І якщо нічого не змінювати, вони перетворяться на материки. А біля узбережжя африканського Кот-д'Івуару вже дрейфує готель на платформі з пляшок. Це штучний острів, збудований з відходів, які були в затоці. Переважно це пластикові пляшки. Тут їх аж 700 тисяч. А це Цітарум – найдовша річка на сході індонезійського острова Ява. 20 років тому її басейн був наймальовничішим місцем Джакарти. Ще в 70-х роках минулого століття Цітарум була чистим джерелом для людей, тварин і рослин. Зараз за купами лахміття, уламків скла та поліетилену її складно розгледіти. Ще 10 років тому через тонни побутового сміття та хімічних викидів заводів Цітарум визнали найбруднішим водоймищем у світі. Тепер річка на межі екологічної катастрофи.
Коли йдуть дощі, брудна вода виходить з берегів. Від неї в мене сверблять руки. А ще це шкодить врожаю. Мені прикро бачити, як моя сім'я, сусіди та родичі хворіють через хімічні відходи. Ми постійно повідомляємо про це уряд, але там ніколи нічого не вирішують. Уряд Індонезії заявив, що очистить Цітарум, найбруднішу річку планети, за 7 років, так, що з неї можна буде пити. На втілення проекту взяли позику в банку понад 40 мільйонів доларів. У разі успіху коштів має вистачити і на очищення інших забруднених водойм. А на Філіппінах сміття вже міняють на їжу. Кілограм рису за 2 кіло відходів. Так місцеві жителі намагаються очистити довкілля від пластику. Довкола нас стільки непотребу, я прибираю, що не маю змогу. Але моя сестра, наприклад, іноді каже, ну що ти знову носишся із цим сміттям, просто викинь його. А я відповідаю, якщо не допомагаєш, то хоча б не заважай. Цей бруд на вулицях, як більмо на оці. Борються з пластиком по всьому світу. Скажімо, у Німеччині запропонували повністю заборонити пластикове пакування вже з наступного року. Ми повинні нарешті покласти край споживацькому менталітету. Ці пакети люди використовують пару хвилин, а потім викидають. Це нікуди не годиться. Ми вже зменшили кількість пластику в торгівлі шляхом добровільних угод з мережами. Але все одно кожен німець використовує приблизно 20 пакетів на рік. Тому ми вирішили їх заборонити. А от українські методи не такі радикальні. Поки що відмовитися пропонують лише від найтоншого поліетилену. І то аж через 3 роки. Експерти кажуть, ініціатива непогана, та підхід до збереження екології має бути комплексним. Передусім, необхідно ухвалити рамковий закон про утилізацію відходів. І в нас немає ще важливих законопроєктів, які б регулювали поводження з відходами батарейок, акумуляторів, електронних відходів, побутових відходів. А ми приймаємо якісь точкові ініціативи. Перше, що кричуще і що має бути зроблено ще до кінця цього року, це, звісно, прийняття рамкового закону України про управління відходами. І ще одна зміна, яка стосується повернення екологічного податку до спеціальних фондів охорони навколишнього середовища. На сьогодні 45% надходжень від податку йдуть до загального фонду державного бюджету, тобто витрачаються на неекологічні заходи. А от в асоціації постачальників кажуть, треба хоч із чогось та починати. До того ж, така ініціатива дасть поштовх для розвитку інших галузей. Це дійсно дасть поштовх розвитку вторинної сировини, папіру в нашій країні. Те, що зараз хоча і збирається папір, але все ж таки багато йде якраз на сміття. Тому зараз буде до нього прикути більшу увагу, і так це запустить промисловість саме тієї галузі переробки. Десь за 2-3 роки, коли ми побачимо вже підсумки якраз першого кроку переходу, ми з вами будемо мати законопроекти і якраз підтримку суспільства для того, щоб перейти вже на друге коло, відмовитись, наприклад, від пакетів з такою більш товстих або більших розмірів. Хоча відмовитися від пластику ми можемо самостійно. Замінити поліетиленові пакунки на багаторазові торбинки із тканини і приходити в магазин зі своєю тарою. В іншому разі розгрібати гори сміття необхідно вже буде не в річках Індонезії, а в Дніпрі та Карпатах. Ксенія Бервіненко, В'ячеслав Фролов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Чергова ДТП з рейсовим автобусом поблизу міста Жашків на Черкащині не розминулися автобус та вантажівка. Одна людина загинула. У лікарні опинилося щонайменше 11 пасажирів. 4 з них у вкрай важкому стані. Зіткнення сталося близько 9 ранку. За попередньою інформацією поліції, водій вантажівки не надав переваги брусі водієві автобуса, і той, аби уникнути тарану, різко загальмував. Від удару авто перекинулося, і його ще несло дорожнім полотном 20 метрів. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. У Полтавській області суд поставив крапку справі смертельної аварії, що сталася в лютому цього року неподалік від міста Глобино. Унаслідок ДТП загинув чоловік. Яким був вердикт? Про це у наступному матеріалі. Смертельна аварія трапилася 15 лютого цього року неподалік від міста Глобино на автодорозі Кременчук-Хорол. Дружина загиблого Анна згадує, того дня чоловік поїхав на мікроавтобусі на заправку. Раптом йому на зустріч виїхала вантажівка. Сталося зіткнення і мікроавтобус перекинувся. 33-річний Олександр загинув на місці. Анна в той час була в пологовому. За трагічним збігом обставин у день аварії дружина народила доньку. Батько дитини так і не побачив. Тепер жінка сама виховує двох донечок. Постраждала сторона вимагає
вимагає для водія вантажівки Сергія Бурлаки максимального покарання – 8-річного ув'язнення. Півроку слідчих дій та 3 місяці розгляду справи в Глобинському райсуді. Дружина загиблого Анна зізнається – найчастіше дивитися в очі людині, через яку загинув її чоловік. Тяжело смотреть. До кінця навіть не віриш в це, але тяжело і хочеться, щоб вже це все видихнути. Чтобы это все закончилось. Не в силах наш суд как бы этому человеку назначить какую-то такую меру наказания, которую хотела бы я. Доказательства собраны правильно, предоставлены суду тоже верно, процессуальных нарушений по досудебному следствию не было. По крайней мере, ни одна из сторон не высказала по этому поводу свои замечания. Суддя зачитує вирок. Призначення покарання від 4 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 1 рік. Підстав для прийняття бурлаці запобіжного заходу до набрання вироком законної сили суд не вбачає. Строк відбування основного покарання бурлаці Сергія Олександровича рахувати з часу його затримання. Суд визнав Сергія Бурлаку винуватцем смертельної аварії. Після винесення рішення підсудний не говіркий. Чи оскаржуватиме рішення суду, коментувати відмовився. На оскарження рішення суду сторони мають 30 днів. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Беленко. Подробиці телеканал «Інтер», Полтавська область. Покришки та ляльку терориста принесли сьогодні активісти під будівлю апеляційного суду у Харкові. Так виступали проти можливого звільнення з-під варти обвинувачених у теракті 2015 року біля Палацу спорту. Нагадаю, тоді загинули 4 людей, ще 9 були поранені. Суд триває вже 4 роки, більше у нашому матеріалі. Біля апеляційного суду в Харкові зібралися активісти, які 22 лютого 2015-го були на мирному марші біля Палацу спорту. Вони вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Тільки-но колона рушила, пролунав вибух. На місці загинули 2 людей, інші 2 померли в лікарні, 9 зазнали поранень. Учасниця заходу Міла Денчик згадує той день. Я побачила, як десятки уламків летять на людей. Люди бігли, кричали, і була жахлива паніка. Трохи пізніше, через декілька хвилин, я побачила тіло людини. Вона була прикрита прапором, і з-під нього сочилась кров. Це був Ігор Толмачов. Трохи далі, біля тої самої газельки, я побачила ще одне тіло, як потім я дізналась, це був міліціонер Вадим Рибальченко. Виконавців теракту знайшли швидко – Сергій Башлико, Віктор Тетюцький і Володимир Дворніков. Вони заклали міну в сніговий замет і дистанційно підірвали її. Доказів достатньо, та суд триває вже 4-й рік. Розгляд затягують, підозрювані провини не визнають. Наполягають на тому, що вони є жертви політичних репресій, жертви катувань, і що злочинна влада України їх переслідує за те, що вони є сторонниками руського міра. Цього тижня у ЗМІ з'явилася інформація. Підозрюваних у скоєнні теракту хоче обміняти Російська Федерація. Активісти євромайданівці стурбовані. Обмін, якщо й можливий, то тільки після вироку суду. А наша вимога одна. Тобто терористам повинні дати вирок. Тому що люди не осуджені. У людей немає зараз ніякого там вироку. І це просто обична людина, яка зараз сидить в СІЗО. Цим людям повинні дати вирок і після вироку вже починати ці розмови. А зараз ніяких розмов не повинно бути. Якщо людина скоїла злочин, вона повинна за це нести покарання. Батько загиблого школяра Данила Дідика впевнений. Башликов, Тетюцький і Дворніков – винуватці загибелі його сина. І міняти їх без покарання було б несправедливо. Новина його обурює. Що це взагалі неможливо, тому що до вироку суду ці підсудні не є злочинцями, тому що це вбивці. Це вони не мають відношення по суті к навіть війні, яка проходить. Вони в мирному місті закладають бомбу, яка лежить на протязі 11 годин в спальному районі. Сьогодні активісти провели попереджувальну акцію. Під кінець принесли під будівлю Харківського апеляційного суду шини, а символічний суддя молотком розтрощив ляльку терориста. Залишки ляльки терориста і гумові шини віднесли під будівлю суду. Учасники акції кажуть, якщо їх не почують, вони прийдуть сюди знову і наступного разу шини підпалять. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків. Невеличке село на Черкащині організувало гучні гуляння з нагоди дня народження населеного пункту. Частували кулішем, співали пісень і танцювали. На святі була і наша кореспондентка Олена Бринза. Село на
Косачів на Черкащині відзначає 360 років. На гуляння збираються в центрі. Тут святкова фотозона. Покращується наша школа, дитячий садочок, більше магазинів створюють. На рахунок свята є такий святковий настрій, є дитяча гірка, зараз підемо. Я думаю, для діток це теж свято. Пригощають на святі кулішем. Солдатською кашею, майською, із пшона, тушонки, масло і всяка зелень. Буде дуже смачна. А секретні це дуже, йдіть в армію, там вам розкажуть. Всі секрети наші тільки в армії. Для малечі встановили надувний атракціон. Тут проводять конкурс талантів і святковий концерт. Діти співають, танцюють і декламують вірші. На батуті я каталася 2 години, і мені було дуже весело. І цей день присвячений нашому селу, і хай вам буде здоров'я і щастя. Декому дарують вишиванки. Дякую. Вам велике. Серед гостей – політик Сергій Рудик. Це вам наша ветеранська організація. Від пенсіонерів нашого села. І я думаю, така вдячність буде від району, від усього, за те, що ви робите для села нашого і для всіх сіл. Люди цінують увагу, бо, знаєте, до мене була така популярна, мабуть, не тільки тут, а в багатьох інших областях, регіонах України, думка, що депутати приїжджають тільки перед виборами. От я намагаюся таким чином її спростувати, приїжджаючи до них на свята в звичайні дні, щоб показати, що депутати – це не якісь там небожителі, а звичайні люди. Просто треба цікавитися долею людей, які живуть тут, намагатися допомогти. Сьогодні в селі проживає майже 1500 людей. Сільський голова каже, бюджет у них невеликий, тому без підтримки розвивати село неможливо. Скільки, як Сергій Ярославович, на 198-му окрузі, в мене є можливість поєднувати, не зробив ніхто. Тільки в наше село за сприяння Сергія Ярославовича з державного бюджету були виділені кошти на проводження вуличного освітлення. Це 2 лінії вуличного освітлення. Загалом 580 тисяч гривень. Також за сприяння Сергія Ярославовича в нашій загальній освітній школі були виділені кошти 230 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт у спортивному залі. За його сприяння були виділені кошти для заміни вікон у дитячому садочку нашому. Нам вдалося спільно з сільським головою, сільською радою за останні 2 роки освітити 5 вулиць. Але 3 вулиці ще треба зробити. І, на превеликий жаль, село, скажімо так, відверто не з багатих. Поруч створена одна Ротмістрівська ОТГ, це село не ввійшло в ОТГ, що навіть входить в маленький населений пункт під назвою Ленське, яке, до речі, теж не без моєї участі переіменовувалося. Це ціла історія була свого часу, і про це телеканал «Інтер» показував, як це все було. Але я не знаю, як в нинішніх умовах це вдасться реалізувати, тому що в проєкті бюджету на наступний рік уряд не запланував на кошти на соцекономрозвиток окремих територій жодної копійки. Сергій Рудик каже, щоб село розвивалося, його необхідно підтримувати на державному рівні. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Литовські національні костюми, аргентинське танго, бельгійські вафлі – все це у справжньому польському замку на Житомирщині. У Радомишлі відбувся фестиваль культурної дипломатії. Там побувала і Лариса Зубенко. І ці кукли, які нам передали з Естонії, по-моєму, наш друг, так? Ні, з Латвії. З Латвії, звините, з Латвії. Вони їздять за нами, ми з ними фотографуємося, і потім мастериця, яка їх зробила, розміщає їх на карті. Литовки за походженням, українки за паспортом. Сьогодні учасниці ансамблю «Сесуліс», що литовської сестри презентують національні костюми різних регіонів своєї батьківщини. Жилетки відрізняються, пояса відрізняються, корони, головні убори відрізняються. Блузки теж. В рамках міжнародного проєкту «Віа Регія» тут, у замку Радомисель на Житомирщині, на фестивалі культурної дипломатії. З'їхалися представники Литви, Бельгії, Аргентини. Були також члени громадської організації «Африканська рада в Україні».
Мы рады, что сегодня будет показываться литовский костюм и также некоторые литовские традиционные блюда, так что думаю, что будет красиво. Только маленькая частичка этого сотрудничества. Мы проводим очень много культурных проектов в разных отраслях и рады, что можем присоединиться к этому конкретному мероприятию на прекрасном замке Радомисль. З Аргентини ми привезли чай, який виробила українська сім'я в нас, в Аргентині. Вони переселенці в четвертому поколінні і роблять унікальний чай, який називають «терба мате». І то дуже цікаво, бо ця їхня справа – один із найбільших мостів між нашими країнами. Ми також привезли кілька книжок аргентинських авторів, перекладених українською. Загалом Віарегія перекладається як «Шлях королів», об'єднує 8 країн. Цими державами історично пролягала дорога, якою колись мандрували монархи. Проходив шлях і через цей замок. Попри історичну цінність, 8 років тому на цьому місці був міський смітник, розповідає засновниця комплексу Ольга Богомолець. Тепер тут музей, ресторан і готель. Бюджет, що державний, що місцевий, фінансує всі культурні проекти і освітницькі такі проекти за остаточним принципом, що звернення до місцевої влади переважній більшості не завершується якби позитивом. Це, власне, єдиний фестиваль культурної дипломатії в Україні. Ми плануємо найближчим часом, буде підписано меморандум про співпрацю між історико-культурним комплексом «Замок-музей Радомисль», фестивалем «Віарегія» і Радою національних спільнот України. За словами засновників, щороку музей приваблює більше як 100 тисяч відвідувачів. Я мешканка міста Радомисля, я тут проживаю, це наш такий якби центр тяжіння для туристів, ну завжди дуже цікаво. Я завжди відвідую всі заходи, що тут проводяться, і етнофешн-шоу «Аристократична країна» теж відвідувала. В планах організаторів заходу наступного року збільшити кількість країн-партнерів. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Україна отримала фестивальний Оскар. Найвищу відзнаку Європи вручили засновникам «Угольфест». Церемонія нагородження відбулася у Брюсселі. Найкращих обрали серед 800 учасників. Олена Абрамович спостерігала та розкаже більше. Вони виступають у головних містах України і серед таких міста Маріуполь на реальній лінії фронту. Які можуть бути конфлікти в Україні, коли є «Угольфест»? Гогольфест на церемонії нагородження від організації Europe for Festivals and Festivals for Europe оголошують останнім, а значить головним у п'ятірці переможців. Звання найкращого Європі український фестиваль отримує вперше. Вони розуміють, що ми, наприклад, не можемо соревнуватися з багатими фестивалями, яких гораздо більше ресурсів, ну, по контенту. Но по идеологии, по социальной значимости, по как бы взгляду на будущее, мы, конечно, можем дать фору. Нагородили «Гогольфест», пояснюють члени журі, за значний внесок у розвиток культури серед населення вразливих територій. І за те, що попри складнощі з фінансуванням, свято вже понад 10 років не перестає дивувати глядача. Мої колеги із Західної Європи чи навіть із Польщі мають уявлення, що робитимуть через рік, два чи три. Тоді як ці хлопці з «Гогольфесту» ніколи не певні, що наступний фестиваль взагалі матиме майданчик. Це постійна боротьба, і те, що вони роблять, дійсно викликає повагу. Серед останніх проєктів «Гогольфесту» – культурні події в регіонах – у Вінниці, Маріуполі, Одесі, Дніпрі, до яких залучили і молодь, і місцеву владу. Це такі неймовірні проєкти, які насправді навіть в Європі ну, дуже складно вже організувати. Такі як «Гогольтрейн», який є абсолютно унікальним і образом культурного мосту, культурного потягу, який відправлявся минулої весни з Києва в Маріуполь. А так само опера, яка була поставлена на судоремонтному заводі в місті Маріуполі. Міська влада Маріуполя та інших міст, які приймали фестиваль, теж приїхала на церемонію нагородження. Ми намагаємось разом перероджувати місто. Місто у культурному плані та показувати тим територіям, що які тимчасово не підконтрольні Україні, що місто перероджується, Україна перероджується. Давайте робити це разом. Це в тому числі економіка і в тому числі промоція міста, це розвиток туристичної привабливості міста.
Європейське визнання має допомогти Гогольфесту тісніше співпрацювати із західними фестивалями і, можливо, у майбутньому стати майданчиком для них в Україні. Щоб було круто поїхати на Гогольфест, взяти в ньому участь і отримати теж якусь винагороду для театру з Бельгії, з Німеччини, з Франції. Тобто, щоб в нас було своє Берлінале, так, свій Единбурзький фриндж. Я думаю, що Гогольфест має всі, весь потенціал для цього. Та говорити про це зарано, каже батько Гогольфесту Влад Троїцький, бо його діти ще досі не має постійного майданчика. І поки що гастролює Україною та Європою. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Атлантичному океані внаслідок шторму затонуло судно «Бурбон-Рот». Із 14 людей на борту було 10 українців. Трьох членів екіпажу врятували. Двоє з них – наші співгромадяни. За інформацією судновласника, коли корабель тонув, із нього вибиралися 4 плотами. Пошукова рятувальна операція триває, повідомляють у консульській службі МЗС. Від чого потерпають туристи у Бразилії? Чи зможе робот замінити олімпійських гімнастів? Та яке лихо звалилося на голову американських водіїв? Про це та інше далі у нашому огляді. Щонайменше 9 людей постраждало внаслідок вибуху на танкері у Південній Кореї. Одна особа потрапила в реанімацію, повідомляють місцеві ЗМІ. Інцидент стався у портовому місті Ульсан під час планового огляду судна. На той момент на палубі було 25 членів екіпажу. Усіх евакуювали. У декого опіки. Полум'я швидко перекинулося на сусідній корабель. Зараз пожежники намагаються приборкати вогонь. Майже 2000 протестувальників затримали на мітингах у Єгипті, які тривають від минулих вихідних. Учасники вимагають відставки президента Абделя Фатаха Аль-Сісі. Його уряд звинувачують у корупції та в порушенні прав людини. Влада на діалог не йде. У всі великі міста направила додаткові військові підрозділи. Також блокує новинні сайти і доступ до соціальних мереж. В уряді заявили, що невдоволення розцінюють як дестабілізацію країни. Летючий сюрприз. У Каліфорнії приватний літак упав на шосе і загорівся. Сталося це вночі неподалік від міста Модесто. Пілот зазнав незначних травм. Автівки, що рухалися дорогою, не зачепило. На місце аварії прибули пожежники. Полум'я загасили швидко. Тепер поліція з'ясовує причини трощі. Робот-гімнаст – конкурент олімпійським чемпіонам. Американська компанія розробила модель «Атлас». Він уміє перекручуватися, стояти на руках і робити сальто. Попервах виконував тільки прості задачі – стояв на одній нозі. Згодом його навантажили складнішими завданнями. Під час тренувань у «Атласа» є 5 серій трюків. 4 він виконує успішно, а на п'ятому помиляється. Розробники хочуть виправити цю ваду і сподіваються, що робот невдовзі конкуруватиме з олімпійцями і з гімнастики. Техногенна катастрофа в Бразилії. Десятки пляжів забруднені нафтою. Пляма площею 1500 кілометрів покрила північно-східне узбережжя держави. Від аварії потерпають туристи і морські мешканці. Сотні мертвих черепах очевидці зафіксували на камеру. Із такою проблемою країна стикається уперше. Раніше у витоку підозрювали місцеву нафтову компанію, та аналізи показали, рідина не з їхнього родовища. Тепер місцева влада вважає катастрофу наслідок аварії на танкері, якому не знають. Хто відшкодує збитки, з'ясовують правоохоронці. Із промови Грети Тунберг на саміті ООН зробили Death Metal трек. Відеоефектами і метал-композицію виступ дівчини доповнив користувач YouTube Джон Молуск. Що надихнуло чоловіка створити відеоряд, невідомо. Нагадаємо, Грета заснувала рух за екологію по всьому світу. Її підтримали більш ніж у 100 країнах. Мітинги тривають і досі. Краще пізно, ніж ніколи. У бібліотеку Кембриджського університету повернули книжку через 60 років. Видання має назву «Культури і спільноти Африки». Приніс його колишній студент. На офіційній сторінці бібліотеки у Твіттері повідомили, за будькуватого читача не штрафуватимуть. За правилами заплатити довелося б майже 6 тисяч доларів, по долару 85 центів за кожен тиждень. І припустили, читач так довго тримав книжку або тому, що дуже цікава, або ж тому, що читав її надто повільно. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.